Наступний спікер – народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Доброго дня, Арсеній Пушкаренко. Дорогі українці, сьогодні з цього брифінгу і протягом останнього року я звертаюсь до керівництва Житомирської обласної державної адміністрації звільнити з посади Миколи Сусліка. Рік тому з цього брифінгу я говорив про те, що саме пан Суслік на свій розсуд, а не здоровий глузд чи нормативи, розподіляв, які лікарні бути опорною, які не бути опорною. А що було на кону? А на кону було 140 мільйонів гривень саме на докомплектацію тих лікарень, які будуть визначені опорними. Ну і очевидно, де було порозуміння, там ті лікарні стали опорними, де не було порозуміння по 140 мільйонам, ті лікарні не стали опорними. Я кажу про Олівськ, про Малин. І вже тоді я казав, що діяльність пана Сусліка – це злочин проти людяності. Йшов рік 2020, рік важкий для медиків, для медичної системи, для нас всіх. І кожен з нас докладав максимально зусиль на своєму місці для того, щоб побороти пандемію. І поки президент, Верховна Рада і уряд докладали, докладають надзусиль, щоб боротися з коронавірусом та з наслідками коронавірусу, пан Суслік докладав всіх зусиль задля особистого збагачення. Ви знаєте, що днями Служба безпеки України спільно з прокуратурою затримала пана Сусліка на отриманні хабаря у 123 тисячі гривень. Що це за гроші? Це за гроші бюджетні з коронавірусного фонду. Пан Суслік розподіляв, скільки якій лікарні буде коштів, увага, на закупівлю кисню. Вдумайтесь, волосся стає дибки, коли кожен ранок дивишся статистику, скільки наших громадян захворіло, і сам розумієш, я перехворів і достатньо середньої тяжкості. Коли одні люди докладають всіх зусиль, коли наші лікарі щодня своїм життям ризикують, коли сьогодні безліч громадян, бізнесу вимушені нести збитки із-за карантину, чиновник Суслік заробляє на відкатах за кисень для людей, які сьогодні на грані життя і смерті знаходяться. Який Суслік визначає, кому жити, кому не жити, які лікарні, скільки кисню. І мотивація проста, який буде відкат. Я розумію, що ще немає рішення суду, і тільки суду встановлювати, винний чи невинний. Але є звернення головного лікаря про цю ситуацію. Є документація Служби безпеки цього факту. І є факт отримання паном Сусліка цих грошей. На розподіл кисню, коштів на кисень для людей, які сьогодні хворіють коронавірусом. Ми спільно з житомирськими народними депутатами Тетяна Грищенко, Сергій Кузьміних, Богдан Кицак, Ігор Герасименко восени зверталися до голови обласної державної адміністрації з проханням звільніть пана Сусліка. Натомість ми отримали від керівництва Житомирської ОДА відповідь, що він хороший хлопець і без нього медична система працювати не буде. І з начальником управління в листопаді 2020 року, він став начальником департаменту, він пішов на підвищення. Коли пан Степанов, міністр охорони здоров'я, приїхав в Житомир, щоб пересвідчитися і подивитися, чи відповідає цифри по кількості точок з киснем для коронавірусних хворих, в лікарні області він побачив, що не відповідає. В обласній лікарні, в центральній обласній лікарні, замість 150 заявлених точок, було всього-навсього в районі 50, саме для коронавірусних хворих. Тобто вводили в оману міністра охорони здоров'я, вводили в оману центральну владу. Тому не для того ми сьогодні приходили до влади, що всякі сусліки
будь-то на Житомирщині, будь-то в будь-якому куточку України, дозволяли собі отримувати хабарі і наживатися на бюджеті і на горі людях. Тому вкотре я звертаюся з цього брифінгу і вкотре я направляю письмове звернення і запит до керівництва Житомирської обласної державної адміністрації. Майте совість, майте сміливість і майте честь. Звільніть пана Суслика. Я втомився в кожній лікарні області, а я об'їхав їх багато за останній рік, чути від медиків, який це негодяй. Це який треба мати цинізм, щоб на нараді з лікарями обласній, на питання, коли будуть виплати, коли будуть компенсації, він сміється в обличчя лікарям і каже, та самі винні, що захворіли. Погано, значить, у вас був особистий захист при контакті з хворими. Тому я сподіваюся, що керівництво Житомирської обласної державної адміністрації звільнить пана Сусліка. Да, суд встановить, він хабарник чи ні. Але ті речі, які я перелічив, уже говорять про те, що це людина низької моральної якості і людяності в цій людині немає. Тому, шановне керівництво Житомирської ОДА, звільніть Миколу Суслика, і це є вимога всіх житомирських народних депутатів. Дякую. Дякую.